Вітаю, в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Четверо людей травмувалися в автомобільній аварії в Чистилові Тернопільського району вночі. Про це повідомила старша лікарка зміни швидкої допомоги Вікторія Андріусі. За її словами, повідомлення про аварію надійшло о 23:31. На виклик на вулицю Галицьку виїхали дві бригади швидкої допомоги. Там в Славуту в'їхав «Мерседес». Через це травмувалися двоє чоловіків, що були в «Мерседесі». У 20-річного хлопця травми голови і носа, рани обличчя. Він був в стані алкогольного сп'яніння, каже Вікторія Андріусі. За її словами, його госпіталізували в нейрохірургічне відділення обласної університетської лікарні. Інший чоловік представлятися відмовився, його медики госпіталізували в травмпункт лікарні швидкої допомоги. В Славуті травмувався 22-річний хлопець. В нього травма голови, рани голови. Його госпіталізували в нейрохірургії обласної лікарні. Іншому чоловіку 26 років, в нього теж травма голови та рани на голові. Він в нейрохірургії обласної лікарні. Сьогодні по області на дорогах ожеледиться, пориви північно-західного вітру 17-22 метри за секунду. Вранці та вдень сильний вітер 25-28 метрів за секунду, хуртовина. Про це розповіла синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. За її словами, ці явища – це другий рівень небезпечності, помаранчевий. Він може нести загрозу для населення та порушувати функціонування господарського комплексу. П'ятиденний табір «Моя безпека» стартує сьогодні в Тернопільському благодійному фонді «Карітас». Про це повідомила координаторка проєкту «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю» Інна Марушинська. За її словами, для табору обрали час, коли у школярів канікули. Участь візьмуть діти віком від 9 до 15 років. Інна Марушинська розповідає, що для них підготували. Дітки у таборі зможуть отримати знання про безпеку у різних її формах. Це знання про безпеку в інтернеті, також у побуті. Будуть запрошені спеціалісти, які зможуть розказати діткам про безпеку здоров'я. Також будуть запрошені пожежники-рятувальники. Також ми запросимо учасника другого сезону «Майстер-шеф», який буде готувати з дітками десерти. А це все завершиться вечіркою у Space Dance, де також буде запрошений справжній діджей. Розпочнуть заняття в таборі сьогодні з перегляду вистави «Викрадення принцеси», яку підготували учні 28-ї школи, каже Інна Марушинська. Завершиться табір 28 лютого. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.